Як виробити звичку одразу вирішувати справи? Не відкладати на потім, не закривати очі і робити вигляд, що їх немає. І самі якось вирішиться. Бо мало того, що невирішені питання висять тягарем та ще й, як зваляться усі одразу і потім у шоці добита лежу. Звичка одразу вирішувати справи, по-іншому, якщо її сформулювати, це звичка відкладати справи. Я думаю, що ви, як і всі люди, мали в досвіді відпустку, вихідні, якісь приємні зустрічі, приємні справи, які ви не те, щоб не хотіли відкладати, а ви вже думали, як би пошвидше це сталося. І там не треба було, щоб вас хтось мотивував, запрошував, змушував, давав копняка під зад, щоб ви встали і зробили те, що вам і так приємно, і ще ви чекаєте просто з нетерпінням. Там же не було проблем, правда, син? А раптом в інших справах ці проблеми виникають. Чому? І глобально є дві групи причин. Або у вас немає енергії, навіть на те, що вам подобається. Ну, в такій ситуації можуть бути дійсно улюблені справи, просто до них руки не дійдуть, не вистачить сил. Бо може подобатися бігати, якщо ви перед цим були тривалий час фізично виснажені, ну куди ви побіжите? Ви просто довго не зможете навіть бігти, якщо ви навіть і почнете. То або у вас є накопичене виснаження, хронічна втома, яка не дає вам, як такий, знаєте, запобіжник, стримує вас від будь-яких активностей, навіть від тих, які вам подобалися. Або ви займаєтеся не своїми справами, не своїми цілями, не з тими людьми, з якими вам хотілося спілкуватися. А це все, коли ви себе примушуєте силою туди йти і таки ними займатися, створює колосальні, величезні перевитрати вашої енергії, ваших сил. Величезні перевитрати йдуть. І з одного боку у вас накопичується виснаження. Далі ви ще десь себе змушуєте щось робити. Те, що вам би не хотілося насправді, або неважливо насправді. Тобто ви час віддаєте, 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 а назад віддачі немає. Ось вам ситуація, коли ви приходите до того самого виснаження чи той вигорання. Бо лежу добита, ну це власне десь близько до тих станів, про які йшла зараз мова. Потім. Доходите ви до ручки, і навіть ті речі, які важливі робити, а у вас не було ресурсу, ну вже просто вимушені, тому що це питання вже ребром стає. Ви себе якось мобілізовуєте, реанімовуєте на якийсь час, робите черговий ривок і знов лежу добити. Ну такий режим періодичних скачків, да, більше нагадує, ніж рух планомірно до того, що важливо, в тому процесі, який вам важливий та цікавий. Я пропоную вам не дивитися на рішення, як на створення звички, завершувати справи чи вирішувати. Так, вона теж має місце, вона теж потрібна і важлива в нашому житті. Але ж якщо ви її застосовуєте до тих справ, які вам не потрібні, до тих цілей, які не ваші, так а що толку з тої звички? На вас швидше приведе в стан, в шок і в те, що будете лежати, відлежуватись. Розумієте? Звичка вирішувати справи – це хороший інструмент. Виконувати те, що вам важливо. А що нам важливо в нашому житті? Наші потреби і наші здібності. Якщо ви знаєте свої потреби, свої здібності, у вас не буде проблем займатися тим, чим ви займаєтесь, і що вам цікаво підходить, наповнює та всіляко надихає. І тоді кожна справа не буде вас виснажувати, навпаки, наповнювати. Ви будете виходити в плюсі в енергетиці і в енергії, а не в мінусі. Вийшли в мінусі, відлежались, тобто базово відновили свої сили, тому що все одно ви падаєте втомлені, і природа має свої механізми, наше тіло має свої механізми відновити базовий об'єм енергії. Ви його відновлюєте і знову йдете витрачати без віддачі, без повернення. І до наступного разу. Тому питання не в звичці, а питання в тому, що чому у вас хронічна втома, швидше за все, я лише припускаю, бо я з вами не спілкуюся, якби це був діалог, я міг би уточнити ряд моментів, ряд питань поставити, так? І дати вам більш чітку відповідь і прояснення. Поки що можу лише допускати, чому у вас хронічна втома, і чому ви себе примушуєте займатися тим, що вам насправді не цікаво. І якби не було парадоксально, і в цьому є ваша вигода. І вона тут теж менша плата, ніж та плата, яку ви заплатили би, якби взагалі тими питаннями не займалися. З певних причин, що і варто тут далі прояснювати. Але це вже відбувається в іншому форматі, не в форматі монологу. Будете готові, так само ну, заходьте в простір внутрішньої точки опори. І там ви зрозумієте, що є тими стримуючими рамками для вас і не пускає рухатися далі, йти далі.